Час інформаційного випуску на UA:Волинь. Звільнення директорки школи села Озеро, здорожчання опалення в Луцьку, швидкий без пального, секрети довголіття від 105-літньої волинянки. Про ці та інші теми у випуску у студії Оксана Євпак. Вітаю вас. Сьогодні депутати Ківерцівської районної ради більшістю голосів звільнили директорку школи села Озеро Світлану Степанюк. Нагадаємо, протиріччя між директоркою школи і батьками розпочалися півроку тому. В останні два місяці батьки не пускали дітей на навчання. Ті, які прийшли сьогодні на позачергову 29-ту сесію райради, просили звільнення керівниці цього закладу. Як усе відбувалося у сюжеті Петра Юровчика. Матеріал готується до ефіру, а ми продовжуємо випуск. До нашої редакції звернулися батьки учнів початкових класів Луцького ліцею, що на вулиці Дубнівській. Мама третьокласника Тетяна Ярмолюк розповіла, минулого тижня син отруївся, до лікарів жінка не зверталася. Каже, з'ясувала, що симптоми отруєння були в дітей з інших класів. Наша знімальна група побувала в навчальному закладі, аби дізнатися, як там перевіряють якість харчових продуктів, з яких готують їжу для учнів, і чи знають про отруєння школярів. Тиждень до того було, до того, як мене син почав рвати, що теж були проблеми по інших класах. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і восьмий. Не було проблем з харчуванням. Це дзвонили іменно з школи і казали, що у вашої дитини блювота, прийдіть, будь ласка, заберіть. На перший погляд я нічого поганого не можу сказати, дають і м'ясне, і рибу, але яким, я не провіряла. Я не впевнена в якості. Про отруєння обох дітей одночасно, які навчаються у ліцеї, розповіла нам телефоном інша мама, яка не захотіла оприлюднити своє ім'я та прізвище. Мої діти навчаються на Дубнівській в ліцеї. Двоє дітей отруїлися, блювота, болів живіт. В школу ми не ходили день, після того самі в легкій формі перейшло, все вилікувалося. Вдома все було свіже, тому що я в той день все готувала. Свіже. І тим паче, що вдома всі харчувалися, всіх остальних членів сім'ї все добре було, а в них обох болів живіт. Жодна з мам до шкільної медсестри з приводу отруєння дітей не зверталася. Шкільний медик, з її слів, про ці випадки нічого не знає. Ну, щоб така от блювота явна. Такого не було. Саме в школі саме такого не було. У нас є журнал, який називається «Журнал реєстрації довідок», і абсолютно всі довідки, всі реєструються. Їжу учням готують шкільні кухарі. У ліцеї їх працює троє. Створена бракаражна комісія, головою якою я є, і ми збираємося, приходимо на зважування сирої продукції. Потім ми відстежуємо, як вона трансформується, так би мовити, що додають, скажімо, в ту саму котлету по стандартам. Зі слів шкільного дієтолога Людмили Зінчук, дітям тричі на тиждень готують рибні страви. Є в меню молочні продукти та овочі. У нас три рази в день є або м'ясо, або риба, або сосиска. Сертифікована вся продукція. Чи були такі випадки, що, наприклад, привозили не дуже якісну рибу, або м'ясо, і вам доводилося повертати? Ні. На камеру на кухні демонструють вагу посмажених на обід котлет. Вона в межах норми. Нині за харчування дітей в ліцеї платять батьки. В серпні місяці 2018 року наша школа зазнала реорганізації. Немає державного фінансування, а безпосередньо ми організовуємо харчування за кошт батьків. Платимо більше, ніж 700 гривень, бо нам до цього часу ціни не склали в касі. Я, як мама, завжди ношу гроші від всього класу. Там в них такої немає, що 35 гривень в день харчування, щоб ми могли всі однаково платити. В одної дитини тільки обідає тиждень 100 гривень, а там іде 200 гривень, 195. Повністю не визначились харчуванням, але приблизно це два рази в місяць я плачу 700 гривень загалом. У нас полуднік 2,90, 2,80, коли чай, булочка, і обід 17 гривень. Це порядка 450 гривень в місяць батьки платять за харчування. Булочка, звісно, або печиво
одна ціна, на слідуючий день інша ціна. Якщо какао з молоком, значить це інша ціна. Система харчування у нашому навчальному закладі, вона лише апробовується. Тобто це не є стала догма. На протязі півроку ми моніторимо ситуацію. Обов'язково в кінці цього року у нас буде нарада, на якій ми будемо збирати пропозиції щодо поліпшення харчування. Тетяна Ярмолюк розповіла, готує звернення до відповідних служб міста, аби перевірили якість харчування дітей у ліцеї. У Луцьку здорожчають опалення і гаряча вода. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Як повідомила начальник паливно-економічного відділу ДКП «Луцьктепло» Юлія Міщук, тариф для населення підвищать майже на чверть. Для бюджетних установ його навпаки знизять. Нові розцінки на гарячу воду та тепло стануть чинними з 15 грудня. Позачергове засідання виконкому скликали терміново. Участь у ньому взяло 8 членів із 13. Необхідність ухвалення рішення Юлія Міщук пояснила збитками, які комунальне підприємство має після підвищення ціни на газ. Ця сума становить понад 230 тисяч гривень щодня. Як ухвалювали рішення про підвищення тарифів – дивіться у відео. Коригування тарифів здійснюється по причині підняття цін на природний газ, на електроенергію, на послуги водопостачання, водовідведення та росту мінімальних гарантій з оплати праці. Метр квадратний буде становити 42,39, 42 гривні 39 копійок, що на 22,2% буде вище, ніж було, ніж діючий зараз. А куб води за наявності рушнику сушок буде 107,07 і без рушнику сушильників 98,58. Ми поспішаємо. Якщо ви зараз приймете, я так розумію, є налаштування, що прийметься сьогоднішнє рішення, на 22% зараз підняти людям, ви це уявіть, просто в сумах. 235 тисяч. Навіть коли ми піднімемо тарифи, поки пройде оповіщення населення, раніше, ніж за 15 днів підняти тарифи, наше підприємство не зможе. Відповідно, загальний збиток, навіть якщо ми зараз проголосуємо за підняття тарифів, складе більше 3,5 мільйонів. Якщо ми зараз не проголосуємо і не піднімемо те рішення, наскільки буде збитки, ще раз наголошу, комунальне підприємство, наше комунальне підприємство буде утримувати. Просте запитання, а звідки візьмуться гроші, щоб потім відшкодувати ті збитки? Розказати, звідки вони візьмуть? З бюджету міста. З бюджету. За 8 рішень прийнято. Хотіла звернутися до лучан і нагадати про можливість розстрочки оплати, тобто розділення оплати нарахованої за заявою, поділ на 12 рівних частин, тобто коли це нема навантаження в опалювальний сезон, люди мають можливість сплачувати рівними частками протягом року. Я думаю, що це нормально, логічно, хто не користується субсидією, це значно, скажімо, зменшить навантаження на споживачів і знову вже дасть можливість підприємству якось трошки краще себе почувати між опалювальним. Продовжуємо випуск. 7 десятків бригад швидкої допомоги на Волині можуть не доїхати на виклик до хворих. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків головного лікаря обласного центру екстреної допомоги і медицини катастроф Володимир Шмаль. Він каже, що на АЗС їм відмовляються заливати пальне за талонами. Чому? Дізнавався Павло Мельничук. Віктор Рожко приїхав на АЗС, щоб заправитись диспаливом. Дає талон на пальне оператору. Нам необхідно подзвонити на КОЕЛ підтримку, і вони вам повідомлять, чому не заправляють ваші талони. А на чому нам зараз їхати? У мене дуже проста функція – отримати два талони і заправити машину. Понятно. Я не знаю, у нас проблем нема, був би талон дійсний, я би його заправив. А часто така от ситуація в них виникає? Буває. Ну, сьогодні вже два рази буде. Чотири машини заправили, оці дві не заправляються. Чому не сканується талон на пальне, оператор автозаправної станції Руслан Кравценюк пояснити не може. Керівник АЗС Сергій Чебиряк розповів, що талони на пальне не їхні, а фірми, яка уклала договір з їхньою мережею. Є певна процедура відпуску талонів. Якщо цей талон не сканується, значить відпуск по ньому неможливий. Якби талон сканувався і була б можливість
відпустити паливо клієнтам компанії «Техойл» – це було би здійснено. Така ситуація протягом останніх кількох тижнів щодня, каже водій Віктор Рожко. Чоловік дзвонить на гарячу лінію фірми-постачальника. Його направляють з одного номера на інший. Через 20 хвилин машину заправляють. Віктор Рожко, 23 роки, працює водієм на швидкій. Каже, таких перебоїв з пальним, як останній місяць, не було. Можемо взагалі не заправитися. Таке бувало, що ви взагалі нас не заправляли, назад вертали талони на склад. Лікар швидкої Марія Ковальчук каже, на заправках через це вони можуть стояти по кілька годин. В цей час в реальності комусь потрібна може бути медична допомога, і хтось потребує медичної допомоги. Хтось може помирати в цей час, хтось може в автокатастрофу потрапити, і потрібна медична допомога, а ми стоїмо тут і чекаємо. Виконуючий обов'язки головного лікаря Центру екстреної допомоги Волині Володимир Шмань розповів, що тендер на постачання пальним на понад 10 мільйонів гривень виграла київська фірма. Вона запропонувала ціну на 2 гривні нижчу від конкурентів. Як нам кажуть спеціалісти, що це фірма-прокладка, яка не має свою мережу заправок, але вони виставляють меншу ціну і через те виграють тендер. Виграють тендер, а потім вже ми приречені йти на поводу в них, так як не можемо на них вплинути. З середини літа вже були поодинокі випадки, а чим ближче до осені, зараз це почастішало, а останні півтора місяця – це вже масові випадки, коли вони відмовляють заправці. Тільки після безпосереднього дзвінка в київський офіс фірми «Техойл» вони заправляють. І то ставлять обмеження. Можуть 40 літрів не заправити, заправлять тільки 20. Остальні кажуть слідчим разом. Зі слів виконувача обов'язків головного лікаря, заплатили цій фірмі понад 5 мільйонів за 72 тонни пального. Через перебої із заправкою машин на виклики можуть не потрапити 7 десятків бригад по всій області. Володимир Шмаль каже, що за диспаливом водії в районах їздять по кілька десятків кілометрів в один бік. Це підриває нашу роботу. Ми не в змозі оперативно виїхати і забезпечити всі виклики, які поступають. Ми шукаємо, звичайно, варіанти. Приходиться використовувати пальне, яке в нас відкладено на НЗ, ті талони. Але НЗ мусить постійно бути, тим більше в теперішній час такий тривожний, коли в деяких областях оголошено воєнний стан. Упродовж дня ми намагалися додзвонитися до керівництва фірми-постачальника, аби нам пояснили причини такої ситуації. Слухавку керівник не взяв. Менеджер, яка назвалась Вікторією, пояснила труднощі з заправкою швидких тимчасовим збоєм програмного забезпечення. У Волинському центрі екстреної допомоги в січні оголосять новий тендер на постачання пального. Однією з умов до постачальника, каже Володимир Шмаль, буде наявність власної мережі автозаправок. Стопятилітній ювілей відзначила волинянка Федора Грабовець. Жінка все життя прожила на Волині у селі Нова Воля, виховала 3 дітей, має 6 онуків, 10 правнуків та 3 праправнуків. Каже, не навчилася читати, бо не ходила до школи, все життя важко працювала. У війну втратила чоловіка та дожила до такого віку, бо любить життя. Ми зараз у селі Нова Воля Старожівського району. Ось у цій хаті живе бабуся Федора, так її тут називають. Нещодавно жінка зустріла свій 105-й ювілей. Скільки вам років, ви знаєте? Як скажуть кіку, то я знаю, а як не скажуть, то і не чемлю. Федора Грабовець народилася 1913 року. У паспорті зазначено, що 28 листопада, але племінниця з'ясувала в архіві, що 15 числа, розповідає син ювілярки Валерій Грабовець. Він доглядає матір останні 10 років. Ну, родилась на Новій Волі, велика сім'я в їх була. 3 брати, один загинув, один воював, і 3 дівчат було. 105-річна бабуся пам'ятає, як хотіла ходити до школи, але не мала такої можливості. Я ж ніде в школу не ходила, бо батько не пустив. Я бачу, каже, такі дівчатка йдуть, як я. Кажу, я піду до школи. А за що я тобі куплю зошита? Бабуся розповідає, як замолоду працювала на пана, згодом рятувалася від війни. Ай, мучили людей. В хаті бабусі Федори зберігається скриня. У ній було придане, коли виходила заміж. Чоловіка востаннє бачила, коли проводжала на війну у 41-му. За декілька років він загинув. Надводила його, а він мене просить. Каже, тільки
не гляди там цієї роботи, а гляди дітей. Робили і в колгоспі, ще і ділянки ділили. Нині 105-літня бабуся погано бачить, але полюбляє перебирати старі вишивки. Каже, дуже любила співати та вишивати квіти на полотні. Ой, то вже як хошт уже нашивати вміла, і так хороше. Федора Грабовець усе життя прожила у рідному селі. Каже, раніше воно називалося Божа воля, і розповідає легенду. Бо то батько йшов з синами, тей, аж туди ж корчі були, то що, а знайшов місце. Казав, о, до будьте хазяювати, то буде вам уже воля Божа. Нині у селі мешкає 10 людей, ще декілька приїздить влітку. У селі нема магазину та аптеки. Необхідне тричі на тиждень привозить підприємець з сусіднього села. Тут усі мешканці поважного віку. До них декілька разів на тиждень навідуються поштар та соціальний працівник. ФАП у селі закрили. До мами з Києва у рідне село приїздить Володимир Липовський. Хліб возять. Хлопці в середу, в четвер, в неділю, пошту теж приносять, пенсії дають. Ну, от таке медобслуговування, ну, ніхто не приїжджає. А швидка? Ну, швидка їздить, як хто там визве, а так, щоб медсестра приходила, нікого немає. Сусідка 105-літньої бабусі Христина Липовська, якій у лютому буде 88, пригадує, як разом з Федорою ходили на роботу. Бо ж нічого не було, все ж руками все робити. Треба ж города копати і лопатою, бо ж колгоспи коні не візьмеш. Всяка та баба така була швидка, що ти її не догониш. Колись в кожній хаті по 6, по 7 дітей було, а тепер молодий народ пороз'їжджився, старий вмирають. Та й сталося 4 чи 5 чоловік на волі. Ліс, гриби, ягоди, тут все є. Тут красиве село, як тільки що немає кому жити, як кажуть. Валерій Грабовець розказує, що хати в селі оцінюють дешево, то останнім часом з'явилося декілька нових сусідів. Каже, тут чисте повітря, тому й люди довго живуть. Мамі на ювілей побажав доброго здоров'я. Каже, вона завжди вчила його бути добрим до людей і сама завжди була доброю. Для всіх я хотіла б, щоб було добре, та й все. За кілька хвилин наш ефір продовжить «Тема дня». Вітаю, Микито, хто гість студії, про що піде мова у передачі. Вітаю вас, Оксано. Перерахунок пенсії з 1 грудня. Наскільки зростуть пенсійні виплати та кому? Про це сьогодні увечері в ефірі «Тема дня» розкаже гість студії Віктор Кравчук, заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в області. Тема дня одразу опісля підсумкового випуску новин. Нагадуємо, що номер, контактний номер телефону студії незмінний 770242. Залишайтеся з нами. Це вся інформація на цей час. Стежте за новинами на нашій офіційній сторінці UA Волинь у Фейсбук. Я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Гарного вечора.